спалили. Геть дотла. Вони теж на аптечці, до речі, така. Я намалювала дітки з спортивного табору «Лілі Проць». Вони після табору, вони бачили, під час перебування в таборі, вони бачили, як летить ворожа ракета. І це їх надихнуло на те, щоб намалювати малюнки, написати листи для хлопців Збройних сил України. Та 3 години. Дубль 2. Дітки, в принципі, досить такі вже підлітки, 13-річні, і вони свідомі вже того, що вони робили, і вони це абсолютно з розуму робили. Вони вкладали в ці малюнки свою душу і свою любов, і відверто скажу, коли вони передавали їх, то вони дуже щиро це робили і дуже хотіли, щоб вони попали саме до захисників. Ти вже шеврони мої загубила чи ні? Ні. Нові не хочу. А? Нові я маю. Дякую діткам за небайдужість і особливо дякую Лілі за те, що вона організувала і завжди виховує дітей в патріотичному дусі, в дусі любові до України, підтримки наших героїв, наших захисників. Будуть хворіти батьківським голосом. Всі плели. От, і Катя, я включила на ноутбуці ролик такий, щоб просто підгадати. І так, то одні плели, другі вже зав'язували, підпалювали кінці стрічок, щоб не розторочувалося. От, і так от, хтось листи писав, менше малювали, хтось малював зі старших. По-різному було. Це був дуже легкий механізм, головне було зрозуміти, як його починати, а всі дуже легко схвачували. І всім подобалося, особливо хлопці, навіть з першого разу не вийшло. Я написала у своєму листі величезну подяку нашим бійцям. Побажала перемоги і мирного неба над головою. Передаючи цей браслет, побачивши емоції наших військових, хочеться їм ще більше і далі їх підтримувати і передавати цих браслетів. Привіт, мене звати Поліна, я з 28-ї школи імені 13 років. Бажаю здоров'я, щастя, мужності, довголіття. Сподіваюсь на швидку перемогу України. Дякую.